є за що дякувати Господові, що ми не живемо в постійному страху бути вбитими під обстрілом, що Бог нас насадив в цій місцевості. Ну і ми не сидимо праздно, ми працюємо, молимось. Ще раз хочу подякувати всім, хто молиться під час поїздок, тому що поїздки небезпечні. Добре, давайте помолимося, скажемо, Господи, я потребую Твого Слова, я відкритий навчатись, відкритий до докору, до направи, до настанови в праведності, щоб бути Твоєю досконалою людиною, до всякого доброго діла приготованою, і жити, досягати людей для Тебе. Амінь. Ну що, у нас була ціла естафета така, де ми говорили про колдовство, про ворожбу, як би воно там не називалося, але це речі дуже погані, якщо вони стосуються нашого життя і мають на нас вплив. Я сьогодні хочу говорити також про лінію духовної влади, яка проходить через наше життя в нашій родині, в нашій сім'ї. Нагадаю вам, що лінія духовної влади, вона існує, Бог є цар, в нього царство, депутатів він не вибирає, царя нашого не вибирає народ Божий, ви це розумієте, так? Це такі речі, як аксіома, вони є, існують і будуть існувати завжди. І коли ми дивимось на Ісуса Христа, ми розуміємо, що Він є посередник між Богом і людьми. Він є, як Він сказав, я є двері. Хто мною зайде і вийде, той пасовисько знайде. Або як Давид каже в 22-му псалмі, Він водить нас до тихих вод, Він наповняє нашу душу миром і благословенням, навіть коли ми йдемо через долину смертельної тіні. І те, що створено людиною, то, знаєте, є організація, скажімо так, яка має певну ціль. Те, що створено з Богом, є організм. Все, до чого Бог доторкнувся, є живе. Ми дуже багато говоримо про церкву. І знаєте, дуже було б мені слушно зробити наголос на тому, що в церкві також є лінія духовної влади, але я хочу сьогодні говорити про сім'ю. Знову нагадаю вам, що є лінія духовної влади в сім'ї. Біблія каже, що всякому чоловіку голова, ну підскажіть мені, не жінка, ні? Ні. Дуже шкода. Голова кожній жінки – чоловік. А голова Христу – Бог. То ми бачимо таку лінію, що є Бог наш Отець, а Бог і Господь – той, хто є, той, хто був і той, хто йде в цей світ, щоб установити своє повинування в видимому світі. Христос – Бог і людина, як посередник, чоловік, дружина і діти, які знаходяться під владою своїх батьків. Перше ж хочу вам сказати, що панування має лише Бог. Людина не має панування. Знаєте, коли є таке домінування і панування в сім'ї, це дуже погано. Так, ми маємо приміняти нашу владу, так я нагадую моїм дітям, що я батько, і що ви маєте поважати нас як батьків. Нагадую своїм дітям час від часу, але зараз доторкнуся до того, як про це говорить священне писання. Щось я не можу. Так, до цього. Послання до Ефесян. Так. Сьогодні читав. 22-й вірш. Починається чогось з дружини, слухайте, чогось з дружини. Що взагалі не написано «чоловіки, любіть своїх дружин», а написано «дружини, коріться своїм чоловікам, як Господи».
Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам спаситель тіла. І як кориться церкви Христові, так і дружини своїм чоловікам в усьому. Чоловіки, скажіть, тут бува, що чоловік маніпулює цим місцем писання? То це вже, що таке маніпуляція? Це вже вихід з-під влади. Це вже коли насаджується влада. От дивіться, коли ми говоримо про сім'ю, так? То сім'я, вона створена Богом. Існування сім'ї без Бога неможливе. І сім'я – це не організація, це організм. Бо залишить чоловік свого батька і свою матір, і приліпиться до дружини своєї, і будуть одним організмом, одним цілим, буде гармонія. Знаєте, як наша група прославлення, різні інструменти, голоси, але має бути гармонія. І коли нема гармонії, то це таке звучання, яке неприємно на слух. А те, як ми чуємо, так? Треба ж, щоб була гармонія. Оцю гармонію приносить Бог, але не без нашого, не без нашої участі. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним куполем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх, так як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, то любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує. Ну, це якщо людина не хвора на голову. А якщо хвора, то зрозуміло, самі собі шкодять і своєму тілу. А годує і гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла його, від тіла його, від костей його. Покине тому чоловік батька і матір, перестане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. А тепер слухайте. Ця таємниця велика. А я кажу вам про Христа та про церкву. Отож, нехай кожен, зокрема, із вас любить свою дружину, як самого себе, дружина нехай боїться свого чоловіка. Скажіть мені слово «боїться». Що це таке? Що це? Боїться? Ну що, страшний він приходить, так? Да? Заходить в хату і все. І всі під стола залазять, чи під кровать ховаються. Ну, страшний такий, так? Це повага. Повага до Господа – початок мудрості. І почнемо з дружин. Дружини, ті, які мають чоловіків, ви маєте незакінчене діло Боже. Ви маєте розібраний конструктор Лего. Ви тут чи ні? Кожна жінка хоче вийти заміж за зрілого чоловіка, але Бог вам дає сирий матеріал. І ви маєте формувати. Чому я так говорю? Кажуть, що розум – це страшна сила. От Бог не дав, чоловіки, можете не згоджуватись, будь ласка, це ваше право, але Бог дав жінці набагато більше розуму і мудрості. І живуть вони довше. І я думаю, що той чоловік, який не любить свою дружину, він буде мати страждання в своєму житті, яке він і сам туди приніс ці страждання. Холодновато в залі, так? Я трошки сьогодні підшвидшу все це. Але почнемо з дружини. Дружини, вони господарки і вони управителі в сім'ї. Дружина сама по собі, вона з'єднує сім'ю. Знаєте, я кажу, що вона по собі як функція, і вона такий склеючий матеріал. Вона все може гуртувати до єдності в сім'ї. З мудрою жінкою написано, то й созідається сім'я. А та, яка нерозумна, та розвалить все своїми руками. Так Біблія говорить. Тому, по-перше, сестри, які заміжні, вам не треба нічого досягати. Вам не треба головувати.
вам треба поважати. І знаєте, хочу вам нагадати такий момент, коли апостол Павло каже, хто будує, то дивись, чого ти будуєш. Із золота, срібла чи дорогоцінних каміння, чи з дерева, сіна, соломи. Що діло кожної людини буде Богом випробовано, і Бог дасть оцінку, в кого згорить, в кого стоїть. Все залежить від того матеріалу. Той матеріал, який ви використовуєте, це ваше відношення, це ваші слова в вашому домі. Це дуже важливо. Якщо ви говорите на свого чоловіка те, що є дерево, сіна і солома, то все буде валитись. Але воно вам щось буде коштувати, тому що ви бачите несформовану людину, батьки не доформували, то воно так і є. А він уже їх залишив. І вже він попав в ваші руки. Ви розумієте? Але він дуже дорогоцінний матеріал. Тому що сам по собі чоловік – це ті самі двері, як Христос – двері для церкви в благословіння. Ви отримали недосконалі, але двері в благословіння для вас і вашої сім'ї, ваших дітей і онуків. Хочу сразу наголосити, любий чоловік – двері в благословення. Але його треба формувати. І вам ніхто не заважає його формувати. Скажіть, з усією повагою до вас, жінки, скільки ви хвалите свого чоловіка? Він не заслуговує 100%. Куди йому там заслуговувати? Але якщо ви постійно його підрізаєте, це непогано підрізати. Він же у вас хто? Він дерево, яке посаджене при потоках живої води. Дерево треба підрізати, а то воно стане лохмате і перестане плодоносити. Але якщо постійно підрізати дерево, то станеться пеньок старий. Чуєте мене чи ні? У вас влада його підрізати, формувати. Ви знаєте, він може хилитися вліво, то там треба йому підпорку поставити, потім вправо його все хилить, там підпорку треба поставити. Але то, як ви його хвалите, слухайте, то його так ніхто не похвалить. Навіть якщо він нічого не робить, то ви йому скажете, то ти ж хазяїн, в тебе ж такі умілі руки. Слухайте, я пам'ятаю, ми з Ніною зустрічалися, і Ніна каже, слухай, ти мені отут полочку повісь, будь ласка. Хрущовка. Ну, не було перфораторів. Був молоточок, і як я почав кліпати, отпало пол стіни. Ніна каже, вже не треба. Я таки докліпав. І полочкою повісив, а там була кроватка Сережина, то Ніна її туди вбрала. Зустрічаю я товариша, каже, слухай, я нічого не поняв. Каже жінка, давай клейонкою поклеїмо кухню. Пам'ятаєте, як ми клейонкою кухню клеїли? І в нас була броварська оця кухня, що продавалася на доки. Там робили. Каже, нічого не поняв. Я, каже, поклеїв, ну, з жінкою ми поклеїли цю клейонку. Я взагалі не пам'ятаю, коли це. Там вона була з основою такою, да, вона клеїлася. І каже, потім я на цю клейонку поклеїв тумбочки. На клей тумбочки посадив. І каже, коли вона поставила до посуду, вони відвалилися. Я кажу, так нам було не клеїти. Треба було повісити. На дюбіля ж там, забивати треба було. Відвалилися. Але, слухайте, колись я оце розвалив повністю штукатурку, все пообвалювалось. Але з часом я навчився дуже багатьом речам, і навіть частину будинку свого я побудував.
Я дуже багато навчився робити. Я сам не знаю, звідки в мене взялося, звідки я навчився своїми руками багато чого робити. Практика, але слухайте, в мене жінка така. Вона мене інколи каже: Боря, треба зробити. Я кажу, я не хочу. А знаєте, що вона робить? Вона молиться. У мене з'являється бажання, я починаю робити. Вона знайшла спосіб, яким чином направляти моє життя так, щоб це не було якісь вказівки, якесь панування, з повагою. Моя жінка дуже мене часто хвалить. Вона до мене підходить і каже: я така вдячна, Господи, що ти є в моєму житті. Ніна каже: скільки я тобі страждань життя приніс. Який вдячний Господу? Це я вдячний Господу, що ти в мене є. Бо без тебе тут би все розвалилося. Без тебе нічого не працює. Я пам'ятаю, як вона була в Швеції. І будинок пустий. Пусто в домі. Нема нічого, нема того життя. Нема того благословення. Жінка – то є життя в домі. Вона є благословення в домі. Вона з'єднує всі ті зв'язки, які є в домі між усіми рідними. Вона все полегшує, вона все пом'якшує, вона все зглажує. А коли вона мужик в хаті, то Біблія говорить, що той чоловік, який до Бога йде уже з покритою головою, в нього вже владає жінка. І припиняється оця лінія духовної влади, яка існує для благословення. Вона зупиняється. Слухайте, чи ви отой робочий клас совєтський, що треба взяти власть в свої руки, телеграф, телефон, що там іще? Воно вам треба, жінки. Почта. Чи ви отой чоловік оркестр, який хату збудує, і коня на скаку остановить, і в горячу, і це хай в Росії вони роблять. Там мужики зовсім уже нічого робити не хочуть. Якщо вони завжди там залишилися, вже перебили скільки, остальні спились. І ще по тюрмах сидить куча. Ну ладно, не буду туди звертатись. То Біблія каже, що жінка хай займе своє місце. В неї дуже багато роботи. Її треба формувати, її треба підтримувати. Їй треба ділитися своєю мудрістю. А хто ж вас буде слухати, як ви не поважаєте свого чоловіка? Ну він не буде вас слухати. Він буде слухати ту жінку, яка його поважає. А чи може з'явитись така жінка? Може. А чому? А тому що, а ще якщо жінка при людях принижує свого чоловіка? Куди він буде звертати своє вухо? Там, де його хвалять. І пішов він, і в той замок врізав, і в той двері поставив, і там зробив, а дома нічого не робить. А чому? Питання. А тому, що є духовні принципи. А тому, що є лінія духовного благословення, яку Господь нам дає. Він дає нам для того, щоб благословити нас своїм царством, ресурсами царства і силою царства. Знаєте, недавно прочитав історію про Ігоря Крутого. Такий є композитор, да? В Росії. Ну, вже за нього прочитав. Я дуже багато цих історій читав. Якщо ви хочете почитати про великих чоловіків, які досягнення в них були в політиці, в науці, то хочу вам сказати зразу, якщо про нього написана правдива історія, особливо про його сім'ю, то ви побачите коло нього величну жінку, яка його сформувала, і він досяг. Ви скажете, що він сам по собі досяг? Ні, дорогенькі, це один організм. І роль жінки дуже важлива. Так ось про Ігоря Крутого. Він ще коли перший раз одружився, це така історія. І вона правдива історія. Його жінка мала квартиру в Москві. І він ніде не міг заробити грошей. І вона все время його попрекала, і вона на нього казала: «Ізживенець на моїй жилплощаді». Звісно, в ітогі він з нею розвівся і оженився на другій жінці, яка почала його повністю в усьому підтримувати. Сьогодні він заробляє мільйони. І каже, що та перша гризе локті. Я не знаю, як жінка може гризти локті, але гризе. До нього не дотягнеться там сильно. Є дуже велика різниця.
Тому що чоловік не тільки є, знаєте, цей вхід в благословення для сім'ї, а він іще є той, який може досягати, завойовувати, заробляти, добувати і приносити, бо він на те заточений Господом. А коли в нього нема тилу, нема підтримки, то той буде. Що говорите, той будете мати, бо життя і смерть в вашій владі, вашого язика. А язик у жінок дуже мудрий. І не завжди те, що ви бачите, ви насправді бачите. Ви бачите лише того, в кому, ну ви щось бачите, але в ньому закладений потенціал бути вам благословенням. Тому що та ж сама структура існує для церкви Христа, але церква, вона складена з сімей. І кожна сім'я приносить в церкву свою культуру. Я зараз не кажу про незаміжних і нежонатих. Може у вас все впереді, може яким чином складеться все так, як є в вашому житті. Я не хочу зараз щось казати вам, але ви розумієте, що ці принципи закладені в життя кожної людини. І Біблія каже, як церква кориться Господові і має благословення від Христа, бо написано, що він робить? Він гріє церкву і кормить. І це таємниця, яка не лежить на поверхні, яка схована, бо повагу її ж не видно так. Але вона відчувається в церкві. Коли церква поважає Христа, вона має благословення, вона забезпечена, вона в теплі і в добрі. І вона захищена Господом. При любих обставинах, при любих розкладах можуть бути різні речі, різні виклики, але все рівно буде на добре. Тому, жінки, знаєте, Бог дав вам м'який матеріал, із якого ви зліпите те, що ви зліпите. Ви кажете, а як насчет невіруючих? Ну, про невіруючих також написано, що жінка має настільки могутність від Господа, що її благочестиве мовчазне життя приводить навіть самих запеклих грішників чоловіків до покаяння. Чи не так Петро написав? Він так написав, що буде вашою прикрасою, чисте, богобоязнене життя, яке приводить чоловіка до покаяння. Ви скажете, я знаю різні у людей випадки в житті, різний досвід. Слухайте, а я користуюсь досвідом Слова Божого. Я нічого не вмів, я нічого не знав, я до неї не прийшов, в мене навіть не було подушки. Чуєте мене? Нічого в мене не було, але в мене був скарб від Господа. Я знаю, що моя жінка. Тому, якщо щось ви добре бачите в моєму житті, то я хочу вам адресувати і подивитись, що в мене ще більше є в моєму житті людина. Це моя дружина. Вона набагато більша за мене в цьому питанні. І якби не вона, нічого б не сталося. Нічого б не було. Знаєте, коли я почав служіння пастирське, ми були дуже в такій глибокій нищеті. Тому що та робота, яка у нас була до того, як ми увірували, нам треба було залишити. Це було неправедне діло перед Богом. І знаєте, були такі унійні питання. Вона каже, Боря, це насправді, що Бог тобі сказав бути пастором церкви? Я кажу, ні, ну я вважаю, що так. Ну каже, добре, тоді пішли. Головне, що Бог сказав це. Ми пройдемо через усе. Ми все здолаємо, ми все зможемо. І хочу вам сказати, що ми прийшли через шторми, бурі, через виклики. Але в мене нема ближчої людини і ближчого товариша, чи друга, як вам там сказати, не знаю, чи моя жінка. Я знаю, що їй зараз неудобно, вона не любить, коли я так говорю. Але що я так говорю? Я побачив в своєму житті благословення. Якби вона мене гризла і піляла, перед вами був би старий піньок. Я, може, старий, але не піньок. Я, може, і обрізане дерево за те плодоношу, ви розумієте? Чого так? Ну, того, що так.
Тепер що насчет чоловіків? Дуже важливо. Чоловік, який пригнічує свою жінку, буде проклятий Богом. Почому, що сказати? Є такі чоловіки, які пригнічують, домінують і панують над жінкою. Який з тебе пан? Кепку зніми, нема того пана. Біблія каже, що моя дружина і твоя дружина, вона донька Господа. І він за неї заступиться. І він покаже тобі, що він зробить по відношенню до тебе, за те, як ти відносишся до своєї дружини. За часів Авраама були розкопки, відкопали дуже багато документів, які вибиті на каміннях і на плитках. За часів Авраама зять, який ухажував, як на рідній мові, за дівчиною, він мав діло з батьком, коли доходило діло до женитьби. І складався договір, брачний договір, я не знаю, як сказати вам точно на рідній мові, між батьком і між зятем. Хочу вам сказати, що для того, то чому дівчата мали високу цінність в культурі Близького Сходу, тому що ця культура, вона більш описана в вашій Біблії. По-перше, дівчинку з самого раннього віку вчили дуже, дуже важливим речам. По-перше, вміти смачно готувати. Не хочу нікого обіжати, але краще, чим в себе вдома, я ніде не їм. І мені подобається найбільше їсти страви, які готує Ніна. Є багато хороших хазяїв, не проблема. По-друге, її вчили виготовляти одежу. Тоді секонд-хенда не було. Ви знаєте, що тоді пряли, ткали або виробляли шкіри одежі. І вона мала все це вміти робити. І якщо в батьків була можливість, дитину, дівчинку обучали у ювеліра виготовляти прикраси. Полотняну сорочку вишивали. Виготовляти прикраси, слухайте. Така дружина, вона дуже багато коштувала. І батьку платили великий калим за те, щоб одружитись на цій дівчині. Тому що вона була благословенням сім'ї. Пам'ятаєте, як Лаван одружив Якова? Лія яка була? Сліпа. Вона погано бачила. Тому я так вважаю, що вона не вміла толком готувати, не вміла толком виробляти одежу і не вміла робити прикраси. А от Рахіль, вона все це вміла. Ви тут чи ні? І Лаван що? Він обозом видав перше Лію. Але як Бог благословив Лію? Вона була яка? Плодовита. Вона народила набагато більше дітей, ніж Рахіль. Якову. Це благословення. І вона була така скромна людина, як ми бачимо. А тому ви розумієте. І складався цей заповіт між тестем і зятем, в якому описувалось в основному, як зять буде проклятий, якщо він погано буде відноситись до дочки і до своєї дружини, до дочки батька. Там описувалось, обговорювалось і підписувалось прокляття. Тому Христос каже, чоловіки, будьте уважні. Ви будете прокляті за те, що ви не любите свою жінку. І нічого ви не зробите. Скільки пастор не молився, скільки за вас лідер не молився,
Бо, вибачте, я згадую цей фільм «Собаче серце», як професор Преображенський каже, говорять, в стране розруха, то якби я мочився в своєму туалеті мімо унітаза, в мене в туалеті була розруха. Судя, чому це? В країні то, та ви в свою сім'ю порядок приносите, по Слову Божому. А що таке любити? Як Христос полюбив? Написано «віддав». Любити – віддавати себе. Основна проблема – онкологія кожної сім'ї – два егоїста в сім'ї. Чуєте мене? Які хочуть себе, які хочуть один одного використовувати. Ну, знаєте, з чоловіками вони попроще. Як женяться чоловіки? Гарна, да? Струнка, з дурним характером, про який він нічого не знає. І вона не жениться. А як жениться вона? З розрахунку. Чому так? Тому що жінка мудра. Я не кажу, що це погано. Жінка дивиться, який він. Як він себе веде. Да. Як некоторі запрошували, да? В пар з колбасою сухою. Ну що це таке? Що це за мужик? Що це за ухажування? Ніна Ніколаївна вам розкаже, коли я буду захочена. Що ви смієтесь? Ви ж не знаєте. Чи ви знаєте? А ви знаєте. У нас була одна жіночка, це Славіка мама. Це взагалі така жінка прекрасна. Скільки вона мені добрих слов завжди казала. От, розказувала мені історію. Каже, йду я там по вуличці, підходить до мене чоловік, такий вже літній, але такий, каже, бодренький ще. Каже, ви мені так подобаєтесь, так мені подобаєтесь. А вона красива, але їй вже було 90 років. Вона на нього дивиться, каже, дивлюсь, в нього ширинка не застегнута, пуговиця якось там перезастегнута. Каже, чоловіче, скільки тобі років? 70, а мені 100. Каже, я пішов своєю дорогою. Ну, знаєте, оце всі речі, їх треба в своїй сім'ї виправляти. Ще те, чим я стикаюсь, чоловік любить свою дружину. Знаєте, і віддає. Ну, от ви мені скажіть, чоловік віддає. Ну, хто перший має віддати своє життя в своїй сім'ї, за свою сім'ю? Чоловік. Він здібний на це. От ви мені скажіть, коли люди в сім'ї не можуть гроші поділити? Це дуже важливе питання. У кожного свої гроші. То вони ділять вони життя? Не ділять вони життя. Вони маніпулюють один одним. Чоловіки, я вам рекомендую, щоб в сім'ї були гроші спільні і жінчині. То вже точно любить. Чи придеться вам щось пережити? Придеться. Придеться. Мене влаштовує. Але слухайте. Щастя – це благословення. Його не можна купити. Його не можна заробити. Це як спасіння. Спасіння, добра новина, вона в тому, що Христос все зробив для того, щоб по вірі ми мали вічність з ним. Дивіться. Якщо, як мені побачити, і взагалі вам побачити, що там в сім'ї робиться? Подивіться на чоловіка і
дружину. От я всегда прошу, чоловіки, якщо ви одружені, сідайте разом в церкві, будьте завжди разом. Тримайте один одного за руку. От чого моя жінка не вміє робити? Ви знаєте, що моя Ніна не вміє робити дещо? Вона не вміє переходити дорогу. Я завжди її беру за руку, а коли ми підходимо до дороги, вона вже сама до мене тулиться і руку дає. Не вміє переходити дорогу. Ти не вмієш. Ти неправильно переходиш. Я вже переживаю, ми з собачками другий раз там коло переїзду. Перейдемо дорогу, я перейду, вона стоїть, жде, поки всі машини проїдуть. Це правда. А я вже ж в мене ж там боська, жоська. Я ж не можу вже її взяти за руку. Чекаю стою, дивлюсь, як вона переходить. Все время неправильно. Все время десь перебігає. Там же ж рух такий напружений коло переїзду. Я трошки шуткую, але хочу вам сказати. Знаєте, для мене моя жінка, вона завжди для мене як дитина. Завжди я знаю, що в мене менше сили. Я знаю, що вона мудріша за мене. Я знаю, що мені треба з нею багато совітуватися в різних питаннях. Я знаю, що якщо вона мені навіть докоряє в чомусь, то вона це докоряє для спільного нашого блага. І ще один момент. Ви знаєте, я така людина запальна. Що ж мені легше з цим питанням. Але раніше я так нервував. От. А що мені допомогло не бути таким нервним? Коли я вдруг, буває так, це мої суб'єктивні причини, взривається, знаєте, взрив на макаронної фабрики. Так буває. Я починаю нервувати, в моєму тоні з'являються низькі тона в голосі. Бо знаєте, собака як боїться, вона ричить. Моя жінка ніколи мені не відповідає взаємністю в цьому питанні. Вона мовчить. Я оце те, що вона мовчить, я відчуваю, що вона слаба в цьому питанні. А з дітьми я не воюю. Вона мені не відповідає силою. Вона здається зразу. Відступаю в сторону. І знаєте, воно так швидко все і так стидно стає за те, що я взагалі так зробив. А якби вона йшла проти мене, ну що було б? Я дякую Богу, що в моєму житті в мене склалося. Але що я хочу? Я хочу, щоб склалося і в вашому житті. І я бачу, що оця основа життя, вона дуже важлива. Вам треба на це звернути увагу, якщо ви хочете мати щастя, бути щасливою людиною. Якщо у вас є сім'я, є дружина, або у вас, як у дружини, є чоловік, зверніть на це увагу. Перестаньте шкодити самі собі. Я хочу вам сказати, що цю культуру ви приносите в церкву. Знаєте, коли от, ну, наприклад, чоловік пригнічує свою жінку, а Ісусу каже «Алілуя». Але сам по собі член церкви, він є що? Він є наречена Христа. Чи не так? І виходить, що хай чоловік, але в Христі Ісусі нема ні чоловічого, ні жіночого роду. Що як наречена Христа, що він робить? Він іде проти Христа. В своїй сім'ї він це робить. Але ж він має підкоритись Господові. А підкоритись Господи – любити свою дружину. Не пригнічувати її. Ходи хоч в одних трусах і носках зимою по снігу, а вона в тебе має бути в шубі. Що не так? А чи не так Христос на Христі без нічого залишився, щоб довести свою любов до церкви? Був розп'ятий і вбитий. Не получиться, використовуючи, пануючи, пригнічуючи жінку, бути успішним чоловіком, не вийде. І жінка, яка використовує свого чоловіка в своїх меркантильних інтересах, займаючи його місце управління, не стане дверію благословення. Не стане. Не зможе. Бо Бог вас пов'язав в цьому тандемі, із двох зробивши одне.
зробіть висновки. Якщо у вас все добре, буде бачити хороші дні, буде жити довгі дні, ви будете в благословенні. Я хочу сказати, що я ще замітив? Хвороби в сім'ї. Хвороби в сім'ї, як казав мені мій старшина, із-за неуставних отношень в сім'ї. Чуєте мене? Коли неправильні відношення між чоловіком і жінкою. І хвороби, і хворіють, і вони, і діти. Бо ви самі відкриваєте двері для ворога. Він приходить. Бо ви виходите з-під дії духовної влади благословення. Господь же не заганяє під благословення своє. Він не каже тобі, ти вимушений стояти під лінією духовної влади. Він каже, вибери, як написано в 30 розділі повторення закону. Людина, я закликаю свідки, небо і землю. Життя і смерть я пропоную тобі, благословення і прокляття. Вибери. Вибери або стояти під духовною владою в Бога, або стояти під духовною владою не в Бога. Ота ворожба, оте колдовство, а що не так в сім'ях робиться? Ще й мало розводів у християн. Так само, як в світі. Чимало чоловіки або дружини зраджують, віруючи своїм чоловікам і дружинам. Навалом, мої дорогенькі. Дуже неприємно. Але воно є. І що, тільки чоловіки в порнографію залазять в інтернеті? І жінки також. Ну, і потім ми співаємо алілуя. Ну, ви самі подумайте, на що це схоже? А чого? Бо виходячи з-під влади Бога, ми попадаємо під владу темряви, а там усе, там весь набор. І ми робимо вигляд, що ми християни, а насправді ми не християни. А Бог дає нам уроки життя, які ми самі собі в своє життя стягуємо. Чи не краще жити хорошим життям? От скажіть, хто не хоче бути щасливим? Щастя – це робити те, що Бог сказав по відношенню один до одного, між чоловіком і жінкою. Це приносити цю культуру в церкву. Це благословення не тільки для вас, а для всієї церкви. Буду закінчувати. Боже, наверное, добре так підмерзли. Давайте ми помолимось про те, що Бог нам показав. Що я сьогодні нікого не докоряв. Слухайте, я зараз недвижимий фактами консультацій, яких в мене дуже мало. Але так чи інакше, я все одно все узнаю. Знаєте, не тому, що я тут, в мене така контрразвідка. Ви знаєте, що вся інформація рано чи пізно свого часу приходить до мене. І я знаю. Знаю те, що знати не хочу. Я взагалі не цікавий. У мене нема цього любопитства узнавати тайни. Вони все одно до мене приходять. Я знаю і бачу. І хочу вам сказати, що перевага нашої церкви – це кожна благочестива, здорова сім'я. В цьому сила церкви. Не в тому, як вона молиться, не в тому, як вона жертвує. Це вже, знаєте, те, що супроводжує благословення. Результати. Здорова сім'я. І на 80% все в руках премудрих, благословенних жінок. Формуйте своє дерево, посаджене при потоках вод. Щоб він не сидів, не ходив і не дивився туди, куди не треба. І він вам принесе плід, а ви йому, який буде для вас благословенням. Амінь. Амінь. Не докоряю, але бажаю вам бути щасливим. Боже, ми тобі дякуємо. Я знаю, сестри, що я вам сьогодні догодив. Сестри, кути. Це на своє манне. Так, це так, аванс на 8 березня. Давайте помолимось. Боже, ми тобі дякуємо за твоє милосердя, за твою благість до нас і милість. Господи, особливо для тим, хто одружені. Нехай прийде благословення в кожну сім'ю.
прийде виправлення. Тим, хто не одружені, чоловікам, жінкам, юнакам, дівчатам, Господи, дай їм мудрість. Не шукати, а очікувати від Тебе. І женитись не по розрахунку, а по любові. В благочестивій, чистім житті, яке Ти нам даєш. В мутнє ім'я Ісуса Христа ми Тобі дякуємо. А вас усіх я благословляю на все найкраще від Господа. Бо Бог мене поставив не проклинати, а благословляти. Не обирати, а оснащувати. Нехай Бог вас благословить.